Вітаємо всіх, хто долучається до продовження нашого етеру. Про реалії і перспективи Хмельницької атомної електростанції ми спілкуємось нині із її генеральним директором Андрієм Козюрою. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Андрію, насамперед, розкажіть, будь ласка, яку роль посідає Хмельницька атомна електростанція у питаннях безпеки, енергетичної безпеки нашої країни загалом? Хмельницька атомна електростанція – це одна з чотирьох діючих атомних електростанцій на території нашої держави, на якій експлуатуються два з 15 атомних енергоблоків. Відповідно, відсоток генерації в загальному об'ємі – це порядку 11% генерується електричної енергії на Хмельницькій атомній електростанції. На даний момент в єдиній електроенергетичній системі з загального обсягу електроенергії, який виробляється енергетичними потужностями нашої держави, атомними енергоблоками виробляється біля 60% електроенергії. Тобто атомна генерація фактично відіграє ключову роль в безпеці нашої країни, в енергетичній безпеці і взагалі в цьому понятті безпека нашої країни. Безумовно, і в попередні роки на атомні потужності якраз прилягала ця відповідальність. І поточний рік, 2021, він також доказав, що атомні електростанції – це надійне джерело якраз в частині забезпечення безпеки нашої держави. Хмельницька АЕС в лютому місяці поточного року завчасно ввела в експлуатацію енергоблок після планового ремонту, енергоблок номер 2. Це раніше терміну завершення ремонтних робіт на 27 діб. І тим самим ми підтримали енергобезпечність нашої держави. А от якраз на безпечності і безпеці нашої держави таке пришвидшення не позначиться? Абсолютно не позначиться, тому що термін ремонту енергоблоку був скорочений тільки в частині виконання більш оптимального не об'єму, а терміну виконання робіт з підвищення безпеки, з модернізації. Тобто весь обсяг робіт був зроблений на 100%. Завдяки тому, що персонал більш активно виконував роботи, це нам дало змогу, звичайно, зменшити тривалість ремонту. Ми живемо у такий період, коли звідусіль чуємо про енергетичну кризу. Як ви вважаєте, наскільки ймовірні у нашій області віялові відімкнення світла і наскільки це залежить від вашого підприємства, а якщо не від нього, то від чого ви вважаєте? Ну, взагалі від роботи атомних енергоблоків України дійсно залежить надійність роботи енергосистеми в цілому, тому що ті 60% генерації – це дуже суттєвий обсяг. Так? І ну, взагалі графіки віялових відключень – це не щось нове, це не те, що з'явилось нещодавно. Насправді, це ті графіки, які розроблялися завжди енергосистемою, тому що що таке енергосистема? Це збалансований режим генеруючих потужностей і споживання. Якщо по тим чи іншим причинам змінюється або обсяг генерації, або обсяг споживання, виникають аварійні режими в енергомережі. І в цих випадках треба піти на певні кроки, в тому числі на короткочасне відключення, можливо, споживачів, можливо, генеруючих потужностей, задля того, щоб в цілому не розгойдати і не розвалити енергосистему. Тому те, що такі графіки є, не треба лякатися. Те, що вони можуть бути задіяні, звичайно, такі можливі випадки. Але зараз урядом і Міністерством енергетики все робиться для того, щоб забезпечити сталу роботу електроенергетичної системи нашої держави. І, власне, до основної теми, про яку ми будемо сьогодні говорити, це про угоду, підписану між «Енергоатомом» та американською ядерно-енергетичною компанією про будівництво на Хмельницькій АЕС нових потужностей. Будь ласка, про це детальніше. Ну, я думаю, що багато вже хто знає, що в кінці літа в Сполучених Штатах Америки за участі президента нашої держави Володимира Зеленського був підписаний меморандум
про співпрацю між компанією, державною компанією НЕК «Енергоатом», яка є оператором атомних станцій України, і американською компанією Westinghouse Electric Company, яка спеціалізується на виготовленні, виробництві енергетичних потужностей, а ми зараз говоримо про нові ядерні енергоблоки. Дійсно, компанія Westinghouse має технологію і наразі експлуатується 5 енергоблоків типу АП-1000, про будівництво яких якраз іде мова в тих угодах, які підписані були 22 листопада поточного року в місті Київ. Відповідно, ці угоди передбачають початок передпроектних робіт щодо будівництва 2 нових енергоблоків на майданчику Хмельницької АЕС, а також будівництво і впровадження повномасштабного тренажеру на Хмельницькій атомній електростанції задля того, щоб вчасно підготувати персонал для експлуатації нових енергоблоків. Ці енергоблоки АП-1000 – це якісь нові? Чим вони відрізняються від тих існуючих 2, які зараз функціонують? В нас в Україні експлуатується 15 енергоблоків з водоводяними енергетичними реакторами типу ВВЕР. Більша частина – це 13 енергоблоків ВВЕР-1000 і 2 енергоблоки на Рівненській атомній електростанції – це ВВЕР-440. Технологія АП – це той самий водоводяний енергетичний реактор, який по технології виробництва теплової енергії принципово суто технологічно не відрізняється. Це той самий ВВЕР-реактор, тільки конструктивно, звичайно, відрізняється. Тобто там закладені вже технології компанії Westinghouse. Він суттєво відрізняється в частині безпекових показників, набагато більш безпечний, ніж діючі енергоблоки. Хоча діючі енергоблоки відповідають всім вимогам. І наші 2 енергоблоки на Хмельницькій АЕС, після того, як ми провели додаткові підвищення безпеки, відповідають вимогам як для нових енергоблоків. Тому 2 енергоблоки АП-1000 – це більш сучасні енергоблоки і більш нові. Вони мають можливість працювати в маневрених режимах. В них, в конструкції даних енергоблоків, використані пасивні системи безпеки, тобто системи безпеки, відмова яких фактично унеможливлена із-за того, що там відсутні активні елементи. Тобто це дійсно сучасні енергоблоки класу 3+ по безпеці. Днями керівниця Міжнародної страхової інспекції Валерій Мартел побувала на ХАЕС. Із офіційного сайту вашого підприємства ми взяли уривок інтерв'ю з нею. От відволічемося ще на ці 2 діючі енергоблоки і повернемося до розмови. Прошу. Ви брали участь у страховій інспекції на ХАЕС у 2017 році. Чи є якісь позитивні зміни в порівнянні із 2021? Хочу зазначити, що підтримання порядку знаходиться все ще на дуже високому рівні, який підтримувався у 2017 році, але стан обладнання значно покращився з попереднього разу. Ми мали можливість обійти багато ділянок на блоці і відмітили для себе відмінний стан обладнання у зв'язку з заміною систем управління і також акумуляторних батарей. На питанні безпеки хочеться все ж таки більше зупинитися. Розуміємо, чому. Так, історія з Чорнобилем минуле десятиліття, але вона така жива. От скажіть, будь ласка, за рахунок чого вдається все ж таки поліпшувати безпеку, якщо перший енергоблок вже був вичерпав, так, свій ресурс, продовжили його до 28-го року. От що тут основне, за рахунок чого вдається все ж таки цю безпеку підвищувати? Для того, щоб підвищити безпеку енергоблоку, компанія НЕК «Енергоатом» розробила комплексну зведену програму підвищення безпеки, яка має бути повністю виконана всіма майданчиками до 2023 року. В рамках виконання даної програми виконуються технічні заходи, це те, що стосується реконструкції, модернізації існуючих систем. Відповідно, за весь період експлуатації енергоблоків Хмельницької АЕС реалізовано біля 1000 заходів, які направлені на підвищення безпеки. І зараз ми також продовжуємо цю роботу. З 12 лютого наступного року енергоблок номер 2 має бути виведений в плановий ремонт
під час терміну виконання якого ми також плануємо виконати технічні заходи, це заміна певних систем обладнання. Хочу зауважити на те, що це обладнання проходить етапи кваліфікації, воно обов'язково проходить етапи підтвердження працездатності в частині досвіду експлуатації, тобто це найсучасніше обладнання. Що ще хочу сказати, що велика частина даного обладнання виготовлена в Україні. Тому це підтверджує те, що наша держава абсолютно спроможна будувати нові енергетичні потужності. Крім того, крім технічних заходів, ми ще виконуємо багато організаційних заходів. Також ціла програма і низка заходів, яка присвячена людському фактору. Тому що насправді це така кропітка робота, яка не має фактично якогось, напевно, завершення. Це постійна робота. Це постійна робота над підвищенням культури безпеки, культури захищеності. І мені дуже приємно, що фахівці страхового пулу відмітили те, що персонал Хмельницької атомної електростанції технічно дуже грамотний. Я це знаю, а мені дуже було приємно почути це від міжнародних експертів. І також Валерія підтвердила, що ми знаходимося на правильному шляху в частині якраз наведення порядку, підтримання порядку і технічного стану обладнання. Ми зараз над цим дуже і дуже багато працюємо. Ви зауважили про плановий ремонт другого енергоблоку. Це буде взимку, так? А чи це все ж таки може вплинути на... Чи від того ймовірність віялових відключень таки буде вищою? Ну, насправді, плановий ремонт енергоблоку, він передбачається графіком ремонту енергоблоків всієї енергосистеми України. Тобто, цей графік взагалі включає в себе всі ремонтні кампанії, планові ремонтні кампанії на всіх генеруючих потужностях. Тому баланс споживання генерації перетоків, які в нас є міждержавних, він, звичайно, враховує те, що даний енергоблок має вийти в ремонт саме в даний період часу. І повертаємось до добудови. Нові потужності, вони мають споруджуватись на основі отих двох, які будувались і були в 90-х заморожені, ну, тоді, коли мораторій було введено? Ну, частково так, тому що в нас є енергоблок номер 3, будівельні конструкції якого збудовані в об'ємі близько 75-78%. В нас для добудови енергоблоку номер 3 є фактично основна частина теплотехнічного обладнання реакторного відділення. І, відповідно, це дуже великі фінансові ресурси, які були в часі заморожені, але насправді воно є. Це обладнання в нас є на майданчику. Тому добудовувати блок номер 3 доцільно і це необхідно робити. Крім того, ми говоримо про те, що Хмельницька АЕС і майданчик Хмельницької АЕС і ті площі, які в нас є, вони знаходяться на балансі Хмельницької атомоелектростанції. На тих площах абсолютно спокійно можна розмістити і збудувати два нових енергоблоки, про які ми говорили раніше. Це два енергоблоки по технології АП-1000. Попередньо фахівцями компанії Westinghouse, які були в нас на майданчику, були обстежені дані території і з точки зору взагалі площі, крім того, розміщення будівельних баз, логістики, водних ресурсів. І попередньо фахівцями компанії Westinghouse зроблене таке, скажімо так, заключення про те, що дійсно два енергоблоки можуть бути збудовані на Хмельницькій АЕС. І ми над цим працюємо. Уточнення все ж таки знову до безпеки, тому що ми не були і не бачимо. Можемо тільки уявляти собі, так, 30 років заморожений об'єкт. Він настільки в гарному стані, що не може представляти якоїсь небезпеки? Чи, ну, словом, як оці от моменти враховані, якщо десятиліттями об'єкти заморожені, а потім продовжувати їх будівництво? Такі об'єкти, які мають суттєві наслідки або класи наслідків для взагалі безпеки, так, вони, безумовно, просто візуально не обстежуються. Для цього проводиться комплекс інструментального обстеження. І на протязі попереднього року, двох років, ми провели такі обстеження. Це обстеження проводила інститут, Київський інститут енергопроєкт. Були зроблені
відібрані аналізи бетону з фундаментної частини і, відповідно, проведені дослідження. Ці дослідження доказали, що бетон набрав максимальної міцності, і будівельні конструкції, а ми говоримо саме основне, це фундаментна частина, вона здатна нести проєктне навантаження на протязі не менше 60 років з даного моменту. Тому все інше, звичайно, буде обстежено. Те, що підлягає демонтажу, його можна демонтувати і буде демонтовано, і буде замінено на нові рішення, будівельні рішення. Тому абсолютно реально добудувати дані енергоблоки. І просто їх треба брати і будувати. От від моменту підписання угоди і до того, щоб брати і будувати їх, скільки часу може пройти? Це ж і законопроєкти мають бути ще, чи законопроєкт додатковий? Закон про добудову енергоблоків 3 та 4 наразі вже проходить останні етапи перед тим, як буде виноситись на затвердження в сесійну залу Верховної Ради. Тому найближчим часом, звичайно, ми очікуємо, що все ж таки на державному рівні буде прийнятий даний закон, який дасть нам можливість активно будувати, добудовувати енергоблоки 3 та 4. Відповідно, зараз ми проводимо підготовчі роботи, які нам з моменту прийняття закону, звичайно, зоптимізують терміни будівництва. Те, що зараз компанія передбачає і планує, це 2025 рік введення одного енергоблоку, 2029 рік ще плюс двох енергоблоків і так далі. Тобто компанія взагалі планує не менше 14 енергоблоків ввести в експлуатацію до 2040 року. Ми маємо про це думати, ми маємо над цим працювати, тому що рано чи пізно з тепловими електростанціями необхідно буде розпрощатись, розумієте? А нам треба чимось замінити. Ви говорите про найближчий час прийняття такого необхідного законопроєкту. Найближчий це може бути в цьому році, в наступному, чи про які терміни? Ну, я думаю, що було б дуже чудово, якби це було під новорічною ялинкою до кінця поточного року. Але ми говоримо, що це сама близька перспектива, буквально до кількох місяців. Знову ж таки, все залежить від рішення наших депутатів Верховної Ради. Тобто, наскільки буде зібрана та коаліція, яка буде готова прийняти даний законопроект. А я думаю, що ми, як суспільство, маємо надихнути наших представників в Верховній Раді, що це життєво необхідно прийняти законопроект і почати будівництво нових енергоблоків. Представники, народні депутати від Хмельниччини розділяють вашу думку, обіцяють підтримку, чи різні є думки? Постійно спілкуємось, і з тими, з ким я спілкувався, звичайно, розділяють такі думки, вони готові підтримувати. Якщо навіть зараз не готові, то я думаю, що ми знайдемо варіанти переконати, зустрітися, поговорити. Зараз навіть з двома працюючими енергоблоками, Хмельницька атомна є одним із таких бюджетоутворюючих підприємств нашої області. Чи вже розраховували, як на бюджеті області може позначитись те, коли запрацюють ще додаткові енергоблоки на Хмельницькій атомній? Ну, ми зараз взагалі можемо говорити про те, що нове будівництво – це завжди великий плюс для розвитку того регіону, де воно відбувається. І якщо в Хмельницькій області будуть будуватись нові атомні енергоблоки, це буде не те, що одним плюсом, це буде величезними плюсами. Я хочу нагадати про те, що в проєкті будівництва нових атомних енергоблоків обов'язково передбачається певний відсоток на розвиток соціально-економічних проєктів. І це ми говоримо приблизно біля 10% від кошторисної вартості. Тобто це доволі великі кошти. Якщо один енергоблок коштує порядка там, 6 мільярдів доларів, то, напевно, 600 мільйонів з одного енергоблоку – це велика цифра, яка може бути направлена якраз на соціальний розвиток регіону і взагалі нашої області. Крім того, ми розуміємо, що під час будівництва буде велика кількість робітників, які також будуть сплачувати податок з фізичних осіб, так? І цей податок буде надходити в бюджети. Ну, це такий унікальний шанс, який ми не маємо права втратити. От тут хочеться зауважити той момент, тому що неодноразово ми спілкувались із Славутським міським головою Василем Сидором, і він якраз зауважував на тому, що Хмельницька атомна податки відповідні відраховує, а необхідні суми не повертаються на розвиток отої 30-кілометрової зони. От чи можуть бути в цьому плані зміни, чи можуть
може принаймні та зона розраховувати на от реальне покращення? Ну, я думаю, необхідно розділяти ці запитання, розумієте? Тобто, безумовно, якщо ми говоримо про субвенції на розвиток 30-кілометрових зон, а це відрахування 1% від товарної продукції, яку атомні електростанції виробляють, то дійсно вони, на жаль, не в повному обсязі вертаються з державного бюджету. Вони вертаються в обсязі приблизно до 30%, і зазвичай вони надходять пізно, і громади не встигають їх реалізувати. Дійсно, в цьому напрямку необхідно працювати, і ми, як зі сторони кампанії, так і в тісній співпраці з народними депутатами, піднімаємо дане питання для того, щоб оцей бюджет субвенцій вертався в громади в 100% об'ємі. Так, над цим треба працювати. Крім того, ми розуміємо, що атомна електростанція під час своєї діяльності відраховує в бюджети різних рівнів постійно фінансові, і відрахування є фінансові. Тобто, якщо ми говоримо про поточний 11 місяць 2021 року, то завдячуючи діяльності Хмельницької АЕС, в бюджет, державний бюджет відраховано загалом 930 мільйонів гривень. Розумієте? Тобто, це величезні суми. Так само відрахування йдуть і в бюджети різних рівнів. Допустимо, за 11 місяців в обласний бюджет відрахування сягають біля 70 мільйонів гривень. В бюджет міської територіальної громади це порядка 220 мільйонів гривень. Тобто це суттєві кошти, які постійно надходять. Крім того, ми маємо не забувати, що міські адміністрації мають користуватися тим, що стала заробітна плата надходить на розрахунки наших працівників, так? І, звичайно, треба по місцю розвивати інфраструктуру для того, щоб ці кошти залишалися в громадах. Тобто, ну, варіантів дуже багато. Я ще раз кажу, це великі плюси, їх дуже багато. Власне, те, що стосується самих споживачів, от коли настануть ті роки, які ви зауважували, коли можуть уже вводитися в експлуатацію, так, забіжимо наперед, все ж таки, ті нові потужності, чи позначиться це на вартості енергоносіїв, на вартості електроенергії саме для жителів 30-кілометрової зони, ну і тих, хто поза нею? Ну, я би дійсно хотів би, щоб ці зміни були позитивні саме для споживачів. Тому що дійсно нещодавно наші споживачі в 30-кілометровій зоні втратили ті пільги, які були раніше, і дійсно почали платити по тарифу, який загалом діє на всій території України. Тому над тим, щоб повернути далі ці пільги і компенсації, ми працюємо як на рівні міських рад, обласної ради, а також Верховної Ради. Ми пишемо відповідні звернення, працюємо з тими виконавчими органами, від яких залежить відновлення даних пільг. Але саме основне – це те, щоб ми, як Україна, була енергетично незалежною. Ми бачимо, що робиться з газом в Європі. Коли є держави, які залежні, і коли ціна міняється в рази і в десятки разів. Тому найважливіше нам все ж таки забезпечити енергобезпечність нашої країни. І тоді ми всередині нашої країни, звичайно, можемо приймати відповідні рішення щодо дотацій, щодо якихось субвенцій. А якщо ми будемо жити за рахунок генерації нашого сусіда східного, на жаль, нічого хорошого з того не буде. Тому в нас єдиний вихід – це будувати нові атомні енергетичні потужності. Ми не раз поверталися до питання безпечності цього процесу, так, будівництва нових потужностей. Давайте і завершимо цими питаннями, тому що все одно, попри десятиліття, свіжі спогади про Чорнобильську трагедію, які гарантії нового будівництва можуть бути? Гарантії для людей, для жителів області і тих, хто неподалік від Нетішина, що точно буде все добре і безпечно зможуть споживати нову енергію? Ну, насправді, Чорнобильська атомна електростанція, на якій експлуатувалися зовсім іншого типу реакторні установки, типу РБМК, які в своїй конструкції мали суттєві недоліки. Про ці недоліки знав конструктор.
І, на жаль, вони не були усунуті на момент аварії. І така аварія могла би трапитись на будь-якій із станцій, на яких експлуатуються дані енергоблоки. А в Російській Федерації такі енергоблоки ще експлуатуються. В Україні таких немає? В Україні немає. Енергоблоки типу ВВР-1000, ВВР-440, які зараз експлуатуються в Україні, вони по розрахунковим параметрам безпеки відповідають всім світовим вимогам, як нові енергоблоки. І ми постійно працюємо над тим, щоб безпеку даних енергоблоків підвищувати. Нові атомні енергоблоки компанії Westinghouse, вони ще більш безпечніші. Тобто ці коефіцієнти на порядок вищі, і тобто вони ще більш безпечніші. Пане Андрію, дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую вам, бажаю здоров'я. Ми спілкувалися про сьогодення і перспективи Хмельницької атомної електростанції. Говорили із генеральним директором її Андрієм Козюрою. Дякуємо усім за увагу.